питання в ефірі «Тема дня». Третій день на Тернопільщині триває тестування на антитіла до COVID-19. Власне, його результати тут змогу дізнатися, яка ж насправді кількість жителів області була інфікована, тобто перенесла цю інфекцію. І, власне, про попередні результати ми сьогодні будемо говорити із Володимиром Паничевим, епідеміологом Тернопільського обласного лабораторного центру. Мої вітання. Доброго дня. Отож, станом на сьогодні, скільки людей було протестовано і які попередні результати? Ну, ми протестували всіх, від кого були доставлені сироватки. Не була використана перша тест-система, яка розрахована на 96 досліджень на загал з рахуванням контрольних досліджень. І цією тест-системою тестували 85 чоловік. 10 із них виявилися позитивними на антитіла до вірусу ковіду, саме антитіла імуноглобуліни класу G. І сьогодні продовжується тестування, результати будуть трішечки пізніше відомі. Це багато чи мало? Тобто якось очікувалося меншу кількість побачити чи ні? Я скажу, що результат тестування, тобто кількість позитивних, вона залежить від контингентів, які обстежуються. Ми говоримо про діагностику методом ІФА. В залежності від тест-системи, яка використовується, в залежності від мети, яка переслідується конкретним обстеженням, можна визначати різні класи імуноглобулінів, скажімо, А, М, G. Результативність буде залежати, по-перше, від того, яка система використовувалася. Ну, наприклад, якщо ми обстежуємо людей з температурою, людей з підозрами на ковід і визначаємо імуноглобуліни класу М, то, звичайно, там ефективність може бути дуже високою, тому що вона, власне, для такої діагностики і призначена. І в той же час ефективність тієї системи, яка налаштована на індикації імуноглобулінів G, у хворих в гострому періоді буде набагато нижчою. Окрім того, якщо ми будемо обстежувати людей з метою оцінки стану колективного імунітету, то виходячи із можливої кількості людей, які перехворіли, ми поки що не очікуємо високої ефективності, вірніше, не очікуємо високих результатів. Це буде трішки пізніше, по завершенню, власне, епідемії. Тоді вже ці результати будуть більш достовірними. Як відбувається це тестування? Пропоную зараз переглянути у сюжеті, і тоді ми дещо пояснимо вже зі студії. Це вірусологічна лабораторія Тернопільського обласного лабораторного центру. Лікарка-вірусолог Уляна Ільницька демонструє імуноферментний тест. Полістироловий планшет, в ньому є стрипи пластикові, які ми будемо відкривати, будемо ставити. І в залежності від того, яку кількість нам сироваток треба дослідити, ми таку кількість стрипів будемо використовувати. Вірусологи Уляна Ільницька та Ольга Костюк розпочинають тестування. Налаштовуємо дозатор на необхідний об'єм, який вказаний чітко в інструкції. Використовуємо одноразові наконечники, як у випадку внесення зразків, кожен наконечник для кожного зразка сироватки крові. В чисті луночки. Це спеціальний реактив для розведення сироваток. Термостатувати згідно інструкції при температурі 37 градусів протягом однієї години. Головне
Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук каже, для чого проводять імуноферментне тестування на визначення антитіл до COVID-19. Ми будемо досліджувати, наскільки ми готові до другої хвилі, наскільки в нас є рівень колективного імунітету і наскільки ми захищені від даної інфекції. Ми будемо тестувати всі верстви населення, але в першу чергу, згідно алгоритмів, доведених Міністерством охорони здоров'я, це людей, які перехворіли COVID-19, людей, це працівників Нацполіції, Нацгвардії і Держприкордонслужби, це працівників лабораторних центрів, які, от бачите, ви знаєте, 2,5 місяці практично постійно сидять в контакті, працюють в контакті з небезпечним біоматеріалом. В лабораторному центрі є 5 апаратів для проведення імуноферментного аналізу. Такі апарати є також у Теребовлянському, Бучацькому, Заліщицькому, Кременецькому та Монастириському районах, повідомила Оксана Чайчук. Чим відрізняються тест-системи на антитіла від лабораторних тестів на коронавірус, розповів епідеміолог Володимир Паничев. ПЛР дозволяє нам виявити антиген, тобто фрагменти геному вірусу. А якщо так уже спрощено, то ми виявляємо вірус. А ІФА дозволяє виявити наявність імунної відповіді у людини, наявність антитіл. Тому методику ІФА можна використовувати в двох напрямках. Для лабораторної діагностики гострих випадків, при цьому визначаються імуноглобуліни М, і для оцінки колективного імунітету, коли визначаються імуноглобуліни G, або для того, щоб дати людині відповідь. Вона імунна проти ковіду, тобто вона імунізувалася природнім способом чи ні. Тобто, щоб людям було зрозуміліше, коли вже проводиться такий тест на антитіла, він показує, чи людина раніше встигла перенести COVID-19, чи це йдеться про те, що, можливо, зараз вона має цей вірус, чи ні? Це залежить від того, який клас імуноглобулінів ми визначаємо. Можливо, варто сказати, що кожна наша зустріч з вірусом або антигеном супроводжується тим, що організм напрацьовує захист. От захист – це ці антитіла. Є антитіла, які з'являються дуже швидко, скажімо, на 5-7 день, і вони найбільш активні протягом перших 2 тижнів. Це імуноглобуліни класу М, це білки. А є антитіла класу G, які з'являються трішечки пізніше, і на відміну від перших, вони здатні дуже довго зберігатися і циркулювати в плазмі нашої крові. Власне, оці імуноглобуліни класу G і забезпечують нам захист при повторній зустрічі з антигеном. І, власне, вони свідчать про стан імунітету кожного з нас, а отже і колективного. Тобто імуноглобуліни класу М – це імуноглобуліни для діагностики гострих станів і початків захворювання. Імуноглобуліни класу G, вони теж можуть використовуватися для діагностики гострих станів. Ну, якщо хворий, там, захворювання триває 3-4 і більше тижнів. Але все-таки для орієнтації колективного, для оцінки колективного імунітету ми орієнтуємося на імуноглобуліни класу G. Ми почули про те, що були і протестовані працівники лабораторії. Які результати? Чи хтось перехворів непомітно для себе коронавірусом? Ні, у нас немає таких результатів. Як, до речі, ми тестували працівників інфекційних відділень, і серед них теж немає позитивних на імуноглобуліни класу G. Ну, природне питання, як так має бути. Пояснення дуже просте. Працівники інфекційних відділень ефективно використовували засоби індивідуального захисту. Тобто вони найбільш навчені, вони найбільш професійно це роблять. І тому жоден із цих працівників, до речі, як не захворів гострою формою, так і на сьогодні, вони не дають позитивного результату на імуноглобуліни G.
Також було згадано про те, що не тільки в Тернополі є тест-система для визначення антитіл, також в Бучацькому районі, Теребовлянському, Монастирському, Кременецькому. Там результати по цих районах якось відрізняються із отриманими тут в Тернополі? Ні, я уточню, мова йшла про наявність технічних можливостей, тобто спеціального обладнання, апаратів для імуноферментного аналізу. Систем поки що в цих районах немає, те системи саме для імуноферментного аналізу є тільки що тільки в лабораторному центрі. Яка взагалі можливість є лабораторного центру щодобово проводити таких тестів? Тобто поєднуючи, я так розумію, із ПЛР, так? Ну, звичайно, що робити хворому, яке обстеження вчиняти, звичайно, визначає клініцист, але і одного, і іншого методу є свої переваги і недоліки. Перевагами методу ПЛР є те, що він більш точніший, і це взагалі рахується золотим стандартом діагностики. Але він розтягнутий в часі. Тільки сама власна процедура проведення дослідження займає 6 годин, а якщо включити підготовку до дослідження, виписку результатів і тому подібне, тобто це тривалий процес. Імуноферментний аналіз, він коротший в часі, його можна, цикл виробничий складає 2 години, але все-таки він не є таким точним, як золотий стандарт ПЛР, власний метод. Скільки ми можемо? На сьогодні в нас вже є 5 апаратів для такої діагностики. І, до речі, імуноферментний аналіз використовується не тільки для діагностики ковіду. Він в нашій практиці використовується постійно. Імуноферментний аналіз – це метод. А цим методом можна послуговуватися для діагностики багатьох інфекцій. Імуноферментний аналіз базується, власне, на звичайній, банальній серологічній діагностиці, коли визначається взаємодія або оцінюється взаємодія між антигеном і антитілом. Один апарат при наявності досвідченого персоналу дозволяє виконати за робочий день близько 800 досліджень. Тобто, в чому перевага імуноферментного методу, окрім короткого терміну виконання, це ще набагато дешевший метод діагностики. Тобто, в нас, по суті, за добу є можливість робити близько 4 тисяч досліджень? Звичайно. Ми зараз, у нас ситуація така, що ми в очікуванні сироваток. Скільки буде замовлень, ми готові все це. Тобто ще не профінансували, чи в чому питання? Ні, те системи ми маємо, апарати ми маємо, навчений персонал маємо. Просто, можливо, ще питання організаційні не до кінця відпрацьовані, але зараз нас бачать, чують, що лабораторний центр володіє такими методиками і можливостями. Ми очікуємо від медичних закладів сироватки крові, від тих контингентів, які визначені наказом Міністерства охорони здоров'я. Є чіткий перелік, кому, власне, необхідно. Ну, йдеться спершу про те, що медпрацівники і також водії, зараз, я так розумію, маршрутних засобів, які працюють вже на громадському транспорті. Дивіться, наказом Міністерства охорони здоров'я чітко визначено, що, по-перше, цей метод може бути використаний для діагностики, отже, мова про хворих. Друге, цим методом можна обстежувати контактних. Цим методом можна обстежувати групи медичного ризику і групи професійного ризику. До груп професійного ризику наказ міністерства відносить медичних працівників, працівників Нацполіції, службовців Національної гвардії, працівників Міністерства надзвичайних ситуацій. Всі решта теж можуть обстежуватися, але про це мають подбати органи місцевої влади. І відповідно оплатити.
Ми готові працювати на таких засадах, що вони будуть нас забезпечувати тест-системами. Ми готові робити ці дослідження. Стосовно приватних лабораторій, чи вони роблять такі дослідження? Ну, приватні лабораторії в нас все роблять, тому що непогана галузь медичного бізнесу. Але якщо, наприклад, метод ПЛР в лабцентрі державній установі безкоштовний, то в приватній лабораторії це коштує від 1500 до 2000 гривень. Це адекватна ціна чи завищена? Ну, я думаю, що це ціна, яка визначена попитом. Зрозуміло. Також Оксана Чичук згадала, що це тестування робиться з метою, аби зрозуміти, який колективний імунітет і наскільки ми готові до другої хвилі. По тих перших результатах, які ми маємо, що ми можемо сказати по тому, наскільки ми можемо перенести другу хвилю? Чи можемо ми очікувати, що ми її перенесемо м'якше? Ну, дивіться, в медичній статистиці є таке поняття, як достатність вибірки. Це статистичні обробці для отримання таких результатів підлягають тільки матеріали, які охоплюють достатню кількість, достатньо груп населення, достатньо вікових категорій і тому подібне. По цих перших результатах це ще не можна робити висновки стосовно колективного імунітету. А скільки мінімально має бути, аби можна було зробити вже висновок? Ну дивіться, для того, щоб оцінити на загал стан колективного імунітету населення області, такі дослідження варто провести. По-перше, серед дітей. Діти у нас від 0 до 18 років, треба виділити певні групи із цієї когорти. Треба провести дослідження серед дорослих, теж різних вікових категорій. Треба провести дослідження за професійною ознакою. Тобто, виділивши групи ризику, які найбільш частіше наражалися на небезпеку. Це має бути приблизно половина чи четвертина населення області? Ні, я думаю, що достатньо буде провести дослідження десь в межах 10 тисяч, статистично опрацювати, і ми тоді отримаємо абсолютно достовірну інформацію щодо стану колективного імунітету. Окрім пояснень, чому потрібно робити таке масове тестування, звучала також ймовірність про імунний паспорт. Як, на вашу думку, чи взагалі він має сенс як такий? Тобто, я так розумію, що це документ, який буде посвідчувати про те, що людина має антитіла, тобто вона була інфікована коронавірусом і вже, можливо, вона не буде інфікована чи ні? Чи це просто означає, що, можливо, вдруге вона перенесе легше це захворювання, ніж інші люди? При таких інфекціях повітряно-краплинних, як правило, повторна зустріч із вірусом не несе, не тягне за собою загрози захворювання. Хіба що стан людини такий, що вона ослаблена в зв'язку з якоюсь супутньої патології або взагалі з якимись обставинами і тому подібне. Тому я думаю, що для людей, які перехворіли на ковід і які природньо імунізувалися, повторна зустріч загрози не буде нести. Ці повідомлення там в засобах масової інформації, що десь там реєструються повторні випадки, ну це повідомлення спорадичні. Розумієте? У нас при багатьох інфекціях, навіть при кору, інколи виникають питання, що це повторний кір, чи чому людина імунна захворіла. Тобто винятки завжди бувають. Але якщо людина перехворіла, то навряд чи вона другий раз захворіє. Дивіться, в нашій недавній історії людства була така ціла група так званих дитячих інфекцій. До них відносилася вітряна віспа. І якщо дитина в ранньому віці перехворіла на вітряну віспу, вона більше ніколи в житті не хворіла. Якщо в дощеплюваний період людина хворіла на кір, перенесла кір,
в подальшому житті людина ніколи не кір не хворіла. Я вас, можливо, здивую, але повторних захворювань на грип з вірусом тієї ж антигенної структури так само також не буває. Ні. Це повторні випадки можливі тільки за умови зміни геному, коли дещо мутує збудник. Так, тоді така можливість виникає. У нас ще небагато часу є, але я хочу, аби ми переглянули сюжет із Черкас. Там люди, які перехворіли коронавірусом, добровільно здають плазму, аби допомогти людям, які зараз лікуються. Це черкащанка Юлія Кикоть. 21 березня жінка занедужала. Каже, підвищилася температура. Пізніше додався кашель. Рентген легень показав пневмонію, а пізніше тест виявив коронавірус. В лікарні вже мене, звісно, ніхто не випустив. І я залишилася в лікарні вже, як приїхала, так залишилася. І мені було надано належне лікування. Більше місяця навіть пройшло після мого одужання, тобто 2 тижні ще карантину було, і вже достатньо часу здавати вже плазму. Де підхопила віруса, жінка не знає. Говорить, за кордоном не була. У мене дитина 8 років, ми з нею зразково сиділи на карантині. Ми відбували повний карантин, ми були вдома, я не ходила на роботу, я ходила тільки в магазин. Із тих, хто поборов коронавірус, Юлія Кикоть перша в Черкасах вирішила здати плазму крові. Інформацію про те, що обласний центр служби крові її потребує, жінка побачила у соцмережах. Плазма крові таких донорів є надзвичайно важливою для порятунку життя людей, у яких виникли ускладнення від коронавірусу, пояснює заступниця директора медичної компанії Оксана Плоднікова. Внутрішньовенний імуноглобулін дає хороші позитивні результати. Плазма нашої пацієнтки надалі може бути використана як для переливання у госпіталях тим людям, які хворіють ковідом та знаходяться у важкій фазі хвороби, або ж для використання внутрішньовенного імуноглобуліна. Сьогодні Юлія Кикоть здала 650 мл плазми. Каже, через деякий час стане донором ще раз. Я дуже хочу. Сказала лікар, що плазму можна здавати кожні 2 тижні. І якщо вони знайдуть в плазмі антитіла, і якщо вони зможуть виготовляти або ліки, або хоча б робити дослідження на основі цієї плазми, я готова прийти через 2 тижні знову, якщо буде необхідність. Чи відомо вам, чи в нас в області є такі спроби таким чином лікувати хворих, і чи справді це дійсно ефективний метод таким штучним чином насадити антитіла до цього вірусу? Це дуже ефективний метод, це не штучний метод, це метод не новий. Метод використовувався завжди. Власне, мова йде не про лікування плазмою, а про те, що плазма – це рідка частина крові, яка містить антитіла. Отже, лікують людей антитілами. Тобто чужими антитілами вводять їх людині хворій на ковід, і антитіло, взагалі його завдання – нейтралізувати вірус. От так що це доволі ефективний метод. Скільком людям може допомогти така одна людина, як ця пацієнтка? Залежить від потреби людини, від тяжкості перебігу і тому подібне. Тобто ми можемо використовувати, в принципі, в нас в області також такий метод, аби звичайно збільшити загальний метод? В нас в області раніше використовувався такий метод, наприклад, запобігання стафілококової інфекції, особливо у вагітних чи породіль. Це раніше дуже широко використовувалося. За яких умов взагалі можливе масове таке вже дійсно масове тестування? Тобто кожної людини, яка захоче, чи це ж не може бути примусово, так? Тобто не можна змусити. Звичайно. Тобто, все-таки, якщо, наприклад, буде 50% жителів області охочих зробити таке тестування, аби зрозуміти, чи вони перехворіли вже? Нам потрібен буде тільки час для цього, щоб зробити це. Зараз жорсткі вимоги в часі є тільки для працівників інфекції. Вибачте, інфекційних відділень – це раз на 2 тижні. Для інших медичних працівників – раз на місяць. Для поліції, прикордонників і Національної гвардії там теж встановлені терміни тестування. Для всіх інших термінів немає, але я думаю, що ми можемо забезпечити потреби всіх людей, хто захоче протестуватися.
Тобто технічних засобів вам вистачить? Нам вистачає кадрового потенціалу, технічних засобів, розхідних матеріалів. Ми можемо це робити з успіхом. Завершується вже наш ефірний час. Наостанок лише запитаю. Традиційно ситуація зараз у нас в області знову трошечки змінюється, оскільки ми мали велике зниження кількості хворих щодоби, біля 5 до 10 фіксувалося. Зараз останні кілька днів фіксуємо більше 15-18 плюс-мінус. Чи означає це, що ми маємо десь новий спалах? І я не можу так сказати, тому що коли це обрахувати від сходках до кількості щодобових досліджень, то це практично одна і та сама ситуація. Ми зараз в стадії, коли переживаємо тенденцію до зниження. Тобто ми можемо казати про те, що ми наразі знаходимося все-таки в плановій прогнозованій ситуації, які ми контролюємо. Вона не планова, але прогнозована. Вона прогнозована, ситуація дійсно покращується. На загал в області, хоч на окремих територіях вона є складною. Кременецький, Шумський район, на жаль, проблема ще доволі серйозна. Що ж, я вам дуже дякую, що прийшли до нас сьогодні в студію. Нагадаю, ми спілкувалися із Володимиром Паничевим, епідеміологом Тернопільського обласного лабораторного центру. Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на Суспільному. До побачення.